Друзі, всім привіт! У грудні нам уже хочеться відкидати сніг з садових доріжок, ліпити великого гарного сніговика, але ми, жителі півдня, можемо насолоджуватися тільки дощем та ходити під парасолькою. А ось ті щасливчики, у яких є сніг, повинні слідкувати за тим, щоб він не завдав шкоди в саду. Тобто слідкуйте за кронами ваших хвойних та декоративних дерев. Обов'язково стежте, щоб зайці не погризли стовбури молодих саджанців, адже вони дуже люблять це лакомство. І якщо пташок треба годувати, то з гризунами треба боротися. Вони дуже наполегливі та й псують наші всі запаси. Отож, обов'язково перевіряйте свої комори. І якщо ми з вами уже розпочали розмову про їжу, не забувайте обов'язково підготовувати пташок. Це дуже важливо для них взимку. Що люблять пернаті? Вони люблять насіння, яблука, горіхи і навіть свіже сало. І ось тут головне втриматись і самому не з'їсти це смачне сало, а віддати пташкам. Окрім цього, якщо ви вже зайшли в комору, то обов'язково перевірте цибулини квітів, які ви зберігаєте взимку. Це можуть бути жоржини, гладіолуси чи кани. І якщо ви побачили браковані цибулини, відразу їх забирайте. А тепер давайте повернемося до комори, тільки з іншого приводу. Скоро наступають наші новорічні свята, а це означає, що треба знов завітати до комори і перевірити запаси своїх солодощів та смаколиків. А також подумати про новорічне меню. Наступний рік – це рік водного тигра. Обов'язково потурбуйтеся про те, щоб на вашому столі були закуски або страви із риби та м'яса. Є в грудні і дуже приємні клопоти. Наприклад, підготовка новорічного декору або перегляд фільмів. Зазвичай, який фільм ви любите переглядати перед Новим роком? Один удома або у вас в улюбленцях «Іронія долі». Напишіть вам в коментарях ваш улюблений фільм і побачимо, шанувальників якого кіно у нас більше. Прекрасний новорічний декор можна зробити своїми руками. Це можуть бути всі можливі варіанти вінків з виноградної лози, також це можуть бути декор із шишок, підсвічники та ялинкові іграшки. Прикрашати рекомендуємо не тільки дім, але й сад, щоб у вас було більше святкового настрою. Також не забувайте про подарунки для своїх ближніх. Потурбуйтеся про це заздалегідь. Людмило, чи ти купиш мені подарунок на Новий рік? Ні. Бачите, вона мене не любить. Ой, і мало не забула, що головна турбота в грудні – це дружні посиденьки з сусідами. Адже зараз нема багато роботи в саду чи на городі. Отож, використовуйте час приємно. Проводьте час з друзями та насолоджуйтесь прекрасною атмосферою передноворічних свят. Отож, друзі, в нас проходить конкурс під кожним відео. Приймайте участь та перемагайте. А переможцем попереднього відео став коментар, який ви зараз бачите на своєму екрані. Будь ласка, зверніться до нас за адресою електронної пошти, яку ви зараз бачите на своєму екрані, щоб ми з вами зв'язалися та відправили ваш бажаний промокод. Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.